19:00 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Марта Янко, сурдопереклад Віра Муць. Далі у випуску розповімо про головні події понеділка, 6 травня, зокрема про таке. На проспекті Чорновола розпочали зносити будинок. Дітей та воїнів вчили виготовляти червоні маки до Дня пам'яті та примирення. Це не просто квіточка, це має прочитуватися паралельно як символ рани, рани, яка кровоточить. Ресурсному центру у Львові подарували новий принтер для друку шрифтом Брайля. Ми в нашому центрі друкуємо великими тиражами, не тільки для Львова, але й для всієї України. Будівлю на проспекті Чорновола 67А розпочали зносити. Це двоповерхова цегляна нежитлова споруда, яка входить до складу ринку «Старий лицар». Розпочали будувати її 2004-го. Сьогодні ж на місці працювала техніка. Будинок почали зносити під наглядом представників виконавчої служби, повідомив головний спеціаліст міського юридичного департаменту Андрій Кулик. Докладніше далі у сюжеті нашої кореспондентки Олени Данило. Демонтовують ось цю будівлю за адресою проспект Чорновола, 67А. Зносити її розпочали сьогодні близько 6 години ранку. Головний спеціаліст міського юридичного департаменту Андрій Кулик розповідає, у 2004 році товариству з обмеженою відповідальністю «Старий лицар» дали дозвіл на спорудження тимчасового павільйону. Тут збудували капітальну будівлю. Досить довго тривало судове провадження, справа була неодноразово зупинена, там було відчуження права власності і так далі. Це вже більше судові питання. В результаті судового спору в 30 березня, якщо я не помиляюся, 2016 року, Вищим господарським судом України було прийнято рішення, згідно якого зобов'язано ТЗВ «Старий лицар» за власний рахунок демонтувати вказану споруду. Заступник начальника Шевченківського відділу Державної виконавчої служби Андрій Сеньків каже, самостійно зносити будівлю власник відмовився. Зараз це роблять за гроші Шевченківської районної адміністрації. Було відкрите виконавче провадження, ми зобов'язували боржника виконати рішення суду в добровільному порядку, він його не виконував, ми наклали на боржника штраф і відповідно зобов'язали повторно виконати рішення суду, відповідно знов не виконав суд рішення. Після цього державний виконавець звернувся до господарського суду про зміну способу виконання шляхом демонтувати самовільно збудовану цегляну будівлю. Сторону власника будівлі, а це керівництво товариства з обмеженою відповідальністю «Старий лицар», представляє юрист Олексій Дегтяренко. Вони звернулися до нас, вони бачили, що вони самостійно не можуть відповідно десь справитися з тою проблемою, і вони попросили, щоб ця будівля була внесена в статутний капітал нашої адвокатської компанії, для того, щоб ми подальшому захистили. Ми захищали цю будівлю, ми виграли всі суди. В нас було зареєстровано право власності, яке на даний час є не скасовано. Ще раз показую, відповідно, це право власності, яке не скасовано. Олексій Дегтяренко каже, будуть звертатися до правоохоронців та подаватимуть ще один позов до суду, аби зупинити знесення будівлі. Писати заяву до поліції також планують представники виконавчої служби. Заступник начальника Шевченківського відділу Державної виконавчої служби каже, що власники заважають їм завершити демонтаж. Олена Данило, Роман Гнатишин, ЮА Львів. Нагадаю, 25 квітня у Львові повністю знесли багатоповерховий будинок, який був збудований із порушеннями. Демонтаж семиповерхового будинку на вулиці Личаківській, 259, розпочали у квітні. На це львівська мерія виділила понад 2 мільйони гривень. Це вперше в Україні знесли незаконно збудовану багатоповерхівку. Сьогодні у Галицькому суді Львова відбулось підготовче судове засідання у справі 6 патрульних, яких підозрюють у перевищенні службових повноважень, які призвели до смерті людини. Суддя оголосила перерву у засіданні до 30 травня. 5 березня у прокуратурі Львівської області завершили досудове розслідування у справі та скерували до суду обвинувальний акт. Даним особам інкримінується
стаття Кримінального кодексу України, це частина 3 статті 365 Кримінального кодексу України, а саме перевищення влади та своїх службових повноважень працівниками поліції, що спричинило тяжкі наслідки. Стаття передбачає позбавлення волі у вигляді від 5 до 10 років позбавлення волі. Нагадаю, в ніч на 9 лютого 2018 року під час перевірки грального закладу, що на вулиці Куліша, в одного із відвідувачів виявили пакет із невідомою речовиною. Зараз на екранах ви бачите відео із камер спостережень. Тоді 22-річний львів'янин його проковтнув та намагався втекти, однак знепритомнів, а згодом помер. Про деталі судового засідання розповість Лілія Гончарук вже у наступному випуску новин. Під час обстежень 8 готелів та 2 торгових центрів у Львові правоохоронці не знайшли вибухівки. Про це повідомили у відділі комунікації Нацполіції Львівщини. Повідомлення про замінування 8 готелів надійшло о 8:50 на електронну пошту управління. У повідомленні йшлось про те, що заклади на вулицях Звенигородській, Городоцькій, Романчука, Князя Романа, Сербській, Тершаківців, Галицькій та проспекті Свободи заміновані. Також вибухівку шукали у торгових центрах «Скриня» та «Кінкрос Леополіс». За вказаними адресами працювали слідчо-оперативні групи, експерти вибухотехніки, кінологи, патрульні поліцейські та фахівці інших служб. Вибухівки не знайшли. Нагадаю, 3 травня у Львові шукали вибухівку у 7 будівлях. Невідомий повідомив, що замінування у Львові важливі об'єкти інфраструктури і харчування. А 28 квітня до поліції надійшло повідомлення про замінування 7 храмів у Львові. В обох випадках вибухівки за вказаними адресами не знайшли. І від сьогодні у Львові розпочинаються гідравлічні випробування. Без гарячої води залишиться 1300 будинків. Про це інформують у прес-службі мерії. Ці роботи проводитимуть комунальні підприємства «Львівтеплоенерго» та «Залізничтеплоенерго». Гідравлічні випробування проводять, аби виявити прориви на трубопроводах і уникнути аварій під час опалювального сезону взимку. Гідравлічні випробування триватимуть до 20 або 31 травня, залежно від району. Із переліком будинків, які залишаться без гарячої води, ви можете ознайомитись на нашому сайті. Для дітей та воїнів сьогодні у Львові провели майстер-клас із виготовлення червоних маків під назвою «Ніколи знову». Цей захід організували перед Днем пам'яті та примирення, які відзначають 8 травня. Саме мак є символом цього дня. Більше розповість Ольга Дейнека. Катя прийшла на майстер-клас разом з мамою, музиканткою Львівської філармонії. Ці маки для мене означають свободу, яких хтось може запропонувати чи зробити. Я клею їх, а моя мама і подруга їх вирізають. Петер, ножиці, гарячий клей – це усе, що потрібно для створення маку. Автором саме такого варіанту символу є харківський дизайнер Сергій Мішакін. Як його зробити своїми руками, дітей навчали професійні майстрині. Це не просто квіточка. Це має прочитуватися паралельно як символ рани, яка кровоточить. І такими дуже простими зображальними засобами, як 4 кружечками, з'єднаними між собою, власне дизайнер цього ефекту досягнув. Разом з дітьми маки майструють військові захисники Донецького аеропорту. Ці акції – це є для наших таких малих дітей, що вони з самого дитинства розрізняли і знали ціну свободи, ціну зарплати. Тому що навіть ті українці, які проливали свою кров і в Першій світовій, і в Другій, бо це справді символ червоний мак, він ще йде з Першої світової війни. Вони мріяли про державу. Тепер ми ту державу маємо. До виготовлення маків долучився отець Степан Сус, настоятель гарнізонного храму святих апостолів Петра та Павла, який розповів малим майстрам і майстриням про символ червоного маку. Ця чорна частинка символізує отвір, який залишається після того, коли куля входить в тіло військовослужбовця, а по боках це червоне, це кров, яка, звичайно, виступає з тіла воїна, захисника України і захисника миру і цінності тоді, коли куля потрапляє в його тіло. Тому це символ жертви. Ми вдягаємо цей символ для того, щоб пам'ятати у цей день усіх тих,
хто віддали своє життя за Україну, взагалі віддали своє життя за мир і спокій у світі. Уже готові брошки маки отримують гості концерту «Реквієм» Джузеппе Верді, що відбудеться 8 травня. Це така музика, яка не виконується кожен день. Вона не є попсовою, вона є, можна сказати, медитативного характеру. Це про особистість кожного. Це кожному є про щось задуматись. І в Європі вона виконується навіть в церквах. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, ЮА Львів. Сьогодні у Львівській обласній бібліотеці для юнацтва, в будинку офіцерів та у військово-медичному госпіталі презентували книги військові письменники. Заход відбувається у межах першого всеукраїнського форуму військових письменників. Зараз на екранах ви бачите кадри із презентації. За словами організаторки Тетяни Пилипець, у форумі бере участь понад 20 військових. Впродовж форуму вони представлять свої авторські книги. Триватиме він до 8 травня. У нас жанрово багато є або щоденників, або те, що з'явилося після того, як були створені щоденники на війні. У нас є фотоальбоми, те, що про війну без слів. У нас є багато оповідань, є багато романів, є дуже вже такі об'ємні, такі дуже ґрунтовні романи. От така жанрова різноманітність. Дуже сподіваємося, що читач знайде свого автора, тому що багато хто буває у Львові, але так, щоб концентровано і щоб 3 дні можна було спілкуватися, це вперше. Я в 14-й бригаді служив, 14-го МБР. З 15-16 рік я був в армії і вийшло так, що у нас бригада рівно рік знаходилася на передовій. От. І, тобто 2 роки в армії і рік на передовій безпосередньо. Книжка була моєю книгою пам'яті особистою, тому що всі, хто загинув, я згадав за кожного, хто загинув. У нас бригада втратила за цей рік 26 людей. І книжка була моєю такою особистою, значить, реабілітаційною терапією. Також 7 травня із 9 до 12 години письменники проведуть зустрічі із читачами у містах Буськ, Жовква, Новий Розділ, Миколаїв, Борислав, Трускавець та Стрий. Український архієпископ Борис Гудзяк стане першим українцем, який отримає нагороду університету Нотр-Дам. Це приватний католицький університет, що розташований в Америці. Про це сьогодні повідомив віце-президент університету Пауль Браун. Церемонія нагородження відбудеться 29 червня у Львові в Українському католицькому університеті. Цю нагороду присуджують чоловікам та жінкам, життя та вчинки яких відповідають ідеалам університету. Нагадаю, Борис Гудзяк – єпископ Української католицької церкви, перший ректор та чинний президент Українського католицького університету. У лютому цього року папа Франциск призначив Бориса Гудзяка архієпископом митрополитом філадельфійським. Це дуже важливо нагородити Бориса Гудзюка за пророблену соціальну роботу. Ми думаємо, що також є важливим солідарні стосунки католицького університету Нотр-Дам та Українського католицького університету. Новий принтер, який друкує шрифтом Брайля, отримав Львівський ресурсний центр Львівської політехніки. Подарували його благодійники із Сполучених Штатів Америки. Досі у ресурсному центрі політехніки був лише один такий пристрій, розповіла керівниця ресурсного центру Оксана Потимко. Тему продовжить наша кореспондентка Катерина Садловська. Далі у сюжеті. Спеціалістка ресурсного центру Катерина Івашутіна показує, як працює принтер, що друкує книги шрифтом Брайля. В нашому центрі друкуємо великими тиражами, не тільки для Львова, але й для всієї України. Якщо рахувати приблизно, в день виходить надрукувати при максимальній роботі, власне, якщо ти тільки друкуєш, то тільки 15-20 примірників однієї книги, власне, якщо вона об'ємом 40-50 сторінок. А ось це вже новіша модель цього ж принтера. Коштує він майже 200 тисяч гривень. Подарували принтер та прилад для студії звукозапису благодійники із Сполучених Штатів Мелвін та Сильвія Хенсени. Коли ми познайомилися з Оксаною і з цим ресурсним центром, подивилися на цю чудову роботу, що вони роблять, ми вирішили їм допомогти. Я дуже хотіла, щоб в нас був ще один принтер, щоб ми не лише могли збільшити суттєво збільшити кількість надрукованих Брайлем книжок, але щоб ми мали спали спокійно вночі, так би мовити, щоб ми були впевнені в тому, що в випадку якоїсь поламки
ми можемо продовжувати роботу, бо в нас в резерві є ще один принтер. На цих принтерах тут друкують рельєфні книги для незрячих. Частину книжок дарують дітям. Віра Семків каже, за місяць читає більше 5 книжок. В одному лісі стояла собі хатинка. І начебто нічого дивного в тому, коли б та хатинка не була їстівною. Але ніхто не знав, чи живе хтось у пряниковій хатинці, і чи можна попросити у нього трішки ласощів. Я дуже люблю читати, і я, якщо я знаю книжку, яку я беру читати трошки на пам'ять, я за день можу прочитати 93 сторінки. Навчилася читати в 7 років. 8 років вже читати могла. Минулого року у ресурсному центрі видали 12 найменувань книжок. Цього року ми друкуємо 25 книжок. 5 книжок – це книги про видатні архітектурні пам'ятки міста Львова. Це Львівська опера, Латинська катедра, будинок органної камерної музики, порохова вежа і пам'ятник Іванові Франку. Решта книги, 20 книжок – це є дитяча література. Це книги Лесі Кичури, це книги Наталі Писаренко, Мар'яни Савки, Юрія Винничука, Анастасії Веденської, Марічки Крижанівської, Світани Ліницької, Грицька Чубая і так далі, і так далі. Катерина Садловська, Володимир Стадник, ЮА Львів. І це всі новини на цю мить. Вже за кілька хвилин не пропустіть тему дня. Я ж нагадаю, що важливу для вас інформацію ви можете повідомляти нам за номером нашої гарячої лінії. А більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Більше дивіться вже о 20:30, тоді побачимось.